Мої найщиріші вітання в ефірі зіркове кулінарне шоу смачного. Як зазвичай, я вам гарантую найсмачнішу програму. Не тільки смачну, а ще й музикальну. Адже сьогодні до нас завітав скрипаль та композитор Святослав Кондратєв. Святославе, радо вітаю вас на нашій кухні. Що сьогодні будемо ми з вами готувати? Я знаю, страви будуть надзвичайними і з шармом. Ну, сьогодні у нас таке осолеміо, італійська кухня. Як ви вже здогадалися, інгредієнти у нас самі різноманітні, а ми готуємо фрітату з мідіями. Красиво. Що знадобиться, окрім мідій? Ну, мідії ви вже побачили, у нас тут є сирі яйця, у нас тут перчики, помідорчики, щоб вона була справжня фрітата, у нас тут є різні спеції. І одним словом, у нас є всі необхідні інгредієнти, щоб приготувати справжню італійську фрітату. У нас є від вас перша страва, гарнір, скажімо так. Uh-huh. А я дозволю собі зробити десерт. О, це було б супер. Я обожнюю десерт. Це буде яблучний сабайон. А для нього, ну, звичайно, потрібні нам будуть яблуки, яблучний сік, також uh-huh. яйця, пелюстки нашого мигдалю чудового. Цукор, мигдаль запорізький, зверніть увагу. Цукор, а також вершкове масло. Суперби. Красивий стіл. Сподіваюся, буде ще й смачний. Розпочнемо? Розпочнемо ексклюзивчик. Пропоную розпочати із сабайоном. Давайте. Святославе, попрошу вас зробити таку чарівну штуку зараз. Збити жовтки, цукор і яблучний сік, перетерти і потім довести до густоти на водяній бані. У нас вже кастрюлька підготовлена. А я тим часом розберуся із яблучками. Їх потрібно буде почистити та нарізати шматочками кубиками. Святославе, цікава страва буде від вас, але трішки пізніше мені цікаво, чому такий вибір. Ви взагалі вдома щось готуєте? Ви любите італійську кухню? Ну, це вже два питання. Я дуже люблю взагалі кухні народів світу, так? Тобто різноманітні кухні. І взагалі це одне з хобі. Коли ми їдемо знімати кліпи в різні країни, а наш проект називається «Світ очима Скрипаля», я обожнюю там пробувати різноманітні кухні. Тобто приїжджаєш в Італію, і в Італії не попробувати італійську кухню, ну, там навіть піца інакше смакує. От. І тому, взагалі, італійська кухня, вона така універсальна. Ми знаємо тільки піцу, і ще щось ми так знаємо. Ну, брускети – це вже навіть щось нове досягнення. А ще таке популярне щось було – піца, спагетті, макарони. От. А зараз у нас така цікава страва, вона страшно популярна в Італії. І причому в різних містах вона має своє забарвлення. Наприклад, якщо там мідії, значить це або у нас в Неаполі, або в Венеції, да, там, де є морепродукти. Хоча, в принципі, в Італії вони скрізь. А стосовно того, що вдома готуєте чи ні? Ага, вдома, ну я дуже рідко готую вдома, якщо чесно, тому що ми то на гастролях, то на зйомках кліпів, то в студії. І коли ти приходиш додому, найбільше бажання – це нічого не робити 3 дні. Угу. Тому готувати не дуже. А ще, знову ж таки, я казав, якщо гастролі, ми постійно десь пробуємо нову кухню. Угу. І коли ти приїжджаєш вже з гастролів, ти реально ну просто нічого не хочеш. Найбільше, що я люблю вдома після гастролів – це борщик, сало. Ну, і не будемо говорити, що в ефірі, нас діти дивляться. Щось своє. Так, щось своє, домашнє. Зрозуміло. Святославе, ви в чудовій формі. Дякую. Чим завдячуєте цьому? Це дієта, фізичні навантаження, чи просто так, просто втомлюєтесь, що не можете? Ви зразу дали відповідь, всі варіанти підходять. Ну, насправді, на скрипці грати це, особливо на гастролях, це велике навантаження. От, знову ж таки, на гастролях, ну, класно, коли ти встиг поїсти, а якщо не встиг, от тобі і дієта. Ну, і я, в принципі, люблю якісь фізичні навантаження, там, спортзал, але, знову ж таки, це таке, коли є на це час.
коли все ж таки приїжджаєте додому і є час на відпочинок, яким має бути цей відпочинок? Чим себе балуєте, чим частуєте, чим радуєте, які подарунки собі робите? Класне питання. Так, поки я відповідаю, ми трошки ускладнюємо процес, ставимо це все на водяну баню. Все по протоколу. Ну, коли я приїжджаю, я вже сказав, що я перші 2-3 дні просто вилежуюсь, особливо якщо довгі зйомки або гастролі. Угу. А потім обов'язково треба десь вигуляти себе. Ну, якісь парки, якісь такі місця, де небагато народу. От, де природи багато. Угу. Так скажемо, релакснути. Взагалі ідеально десь. Якщо це сезон, або це можливо, це вирватися на 2-3 дні, як кажуть, баклажанчиком полежати та, на сонечку. Нічого не робити, просто виходити так і сонце, море. Але можна і виходити, от, в Києві дуже багато класних парків, і під Києвом багато таких зон. Яке ваше улюблене місце в Києві для відпочинку? Цікавий Володимирський парк, Маріїнка. Там парк, як на Бориспіль їхати, партизанської слави, такий парк цікавий, він прямо в лісі. Там його окультурили, і ти так половину парку виклали класні доріжки, підсвітлення, там ресторанчики, а половину парку ліс дикий. І так йдеш по лісу і виходиш в парк. Парк, контраст. Класно, так. Да. Mm-hmm. Так, друзі, я бачу, крем у нас вже загус. Ану. Так, мені дійсно здається, що він вже готовий. Тоді ми його і у мене буде наступне завдання для вас. Я тут завершила із нашими яблучками. Зараз їх у мисочку пересиплю і попрошу вас взяти їх на пательню і карамелізувати разом із цукром і вершковим, звичайно ж, маслом. А я тим часом змащу нашу форму для сабайону також вершковим маслом. Святослава, хочу, аби ви поділилися із нами одним днем із життя Скрипаля. Класичний, традиційний ваш день. Я вам тут допоможу, ага. І це буде ваше. Дякую. На гастролях це як в комедії «Фігаро тут, Фігаро там». Угу. Я повинен бути всюди. Чек-саунд з музикантами. Запитання організації, директор щось мені радить, щось розказує. А якщо в нас, особливо, коли у нас по приїзду в місто якісь ранкові ефіри, угу. Ну це взагалі так трешово. Ми приїжджаємо зранку, я зразу мчусь на ефіри, бла-бла-бла, ля-ля-ля. Угу. Потім мені зразу треба бігти в зал, попробувати акустику, відчекати з музикантами програму. Потім буває, що ще приходить телебачення перед самим концертом. От. Ну і, звичайно, не можна людям відмовляти. Вони хочуть зняти репортаж. Після концерту є два варіанти. Або ми їдемо в готель, або в нас знову переїзд. Угу. Одним словом, це такі точно Фігаро там, і тут, і всюди. І все маєте встигнути. І все маю встигнути, мало того, концерт треба класно ж відпрацювати. Uh-huh. А на концерті теж бувають всякі заморочки. Граєш, в тебе мікрофон так хлоп і вимкнувся. Ти такий, ну що таке? Звукорежисер бігає там. А виявляється, ну так рідко буває, а виявляється, що біля концертного зали ну, якась потужна стоїть там радіолокаційна вежа, uh-huh. І хтось просто якісь частоти. От, треба там якісь спецслужби, щось, не знаю, як це відбувається. Включає буквально там 2-3 секунди. І цього вистачає, щоб апаратура починає не працювати. Та, да? І звукач не знає, в чому справа. Бігає, переживає, потім все стає на свої місця. Такі всякі форс-мажори бувають. А бувають... О, форс-мажор був недавно, ага. На концерті. Я деколи виходжу в зал пограти, ну так, для... Інтерактивчик. Інтерактивчик з публікою. Як правило, шанувальники встають і танцюють. Я прямо кажу, давайте трошки цей засиділися, трошки потанцюємо. Встають і танцюють. Я виходжу в зал, і я так маю ж пройти рядами, там, до тих підійти, ну, щоб ніби біля всіх пограти, щоб класно всім було. Всі знімають на мобільні зараз, ага. Інтерактивчик, все це зразу в мережі. І я проходжу біля одних дівчат.
А в них видно, вечір продовжувався, такий веселий-веселий, і вони мене не пускають далі. Так я хочу пройти, а вони ні. Ледве-ледве вони мене відпустили, я, коротше, з ними там запалював, танцював, вже композиція завершується. Я кажу, дівчата, відпускайте, треба. Бо мені потрібно знову на сцену. Бо концерт завершиться. Дочасно. Ну, такі всякі прикольні штучки, але вони веселі, смішні, позитивні. Як оця страва, яку ми готуємо. У мене вже слинка тече, слухайте, всі такі інгредієнти. Я страшно, між іншим, люблю солодкі. Так, Святославе, скажіть мені, будь ласка, за що ви обожнюєте свою професію? А за що, ну от, могли би її покинути? Плюси і мінуси у роботі. Ну, я обожнюю за те, що вона... Ну, напевно, тільки професія музиканта дає таку можливість знайомитись з різними людьми по всьому світу. Ну, тобто ми ж їдемо на гастролі в самі різні країни, в самі різні зали. І ти так чи інакше обов'язково знайомишся з людьми, бачиш різні країни. Тобто, ну, ти багато подорожуєш. Тому це такий дуже великий бонус. Я коли зрозумів, що це супроводжує професію постійно, я просто так, ну, був в класному такому настрої. Думаю, ну, класно, я професію вибрав. Ну, не я вибрав, звичайно. Хоча можна сказати, що і я вибрав. Бо я підняв руку, коли мені було 6 років, і вчитель запитав, зайшов в клас, хто хоче грати на скрипці. Я такий, я хочу грати. Я не знав, що це таке. Я просто підняв руку, бо запитали, хто хоче. Я такий, хто хоче, я. От, ну і так все пішло. А по поводу мінусів, да, професії. Ну, я завжди порівнюю гру на скрипці або з балетом, або з гімнастикою, де треба бути кожен день в формі. Тобто ти не пограв день-два, і в тебе зразу береш скрипку в руки, вже щось не то. І це, звичайно, ну як, мінус, звичайно, ти повинен кожен день, особливо перед концертом, перед турами, кожен день бути в формі. А це, звичайно, ну непросто. Уявіть собі, що кожен день ти повинен там 2, 3, 4 години розігрувати інструмент, вправлятися. Ну, це такий мінусочок. А яблучки у нас вже, по-моєму. Так, мені здається, що яблука наші вже готові. Форму також я змастила. Ага. І дивіться, через те, що ми хочемо, аби у нас дві страви були завершені одночасно, ага, ми трішки зачекаємо з нашим сабайоном і перейдемо до приготування фрітати. Окей. Святославе, ваша фрітата зараз, керуйте, будь ласка, що мені, чим допомогти? Так, Марго, от перчик, його треба порізати, а я цибульку поки що, і ми так мілко-мілко, потихеньку готуємо нашу венеціанську, виявляється, я щось так подумав, що найкраще воно б звучало венеціанська фрітата. Венеція, морепродукти. Ви буваєте дуже у різних містах, країнах, яка з них вас просто на повал, знаєте, вразила? Ага. Коли ми були в Африці, в Марокко, там знімали кліп. Угу. І називається композиція «Дорога в дюнах». Це безмежні такі піски Сахари і високі-високі дюни. От. І коли я бачив це все на картинці, ну, воно здається, ну, що там особливо? Піски, дюни, подумаєш. Але коли туди приїжджаєш, там такий оптичний ефект, як в океані, коли ти губишся в відстані. Там така найвища дюна, я не пам'ятаю, там 300 чи більше метрів. І от я захотів, щоб, ну, як завжди, в кліпі треба показати якусь панорамку. Я думаю, треба вибратись на цю дюну і звідти зняти пару кадрів. Ну, і всі за мною ж пруть. І я показую дорогу, а всі вже починають трошки так підтомлюватись. Ми перевалюємо через одну дюну, там ще одні. Ми ще через одні, там ще одні. Ми 2 години вилазили на цю дюну. І от коли ми вже вилізли на цю дюну, ми там побачили місцевого бедуїна. Вони там, правда, називаються не бедуїни, а бербери. Це місцеве плем'я, яке живе в дюнах всередині. Їх так не видно, а коли вилазиш на дюну, там їхні оазиси проглядаються. І він навіть в кадрі кліпу є.
відзняли, і це було таке враження, такий експіріенс, дуже цікавий взагалі. Пустеля для мене тоді відкрилася. Яку країну хотіли б дуже відвідати? От ще не були, проте мрієте. Зараз почну видавати секрети всі. Ну, є декілька країн, ну, в деяких я вже був, в деяких не був. Я скажу так, по континентам. Та? Я би ще хотів побувати в деяких країнах Африки, хоча я там вже був. Але Африка, вона ну, взагалі дивовижний континент. І я дуже хочу ще попасти в декілька країн, не скажу які, буде секретом Латинської Америки. Я там бачив такі краєвиди. Я дуже хочу, я вже навіть написав трек один, і я хочу на нього там відзняти відео. Але це, ну, як сказав нам один наш знайомий директор турфірми, це дуже дорого. ми в процесі, як то кажуть, акумулювання бюджету. Але я думаю, що в нас все вийде, і ми якось так виберемося і знімемо. Ну там просто це буде вражаюче, це буде вау-бомба. Так і буде. Як обираєте місце, де будете знімати кліп? В першу чергу місце має мене надихнути. Ну в якому плані? Не то, що я там захотів от поїхати і чекаю, поки на мене там якесь натхнення прийде. Я ж повинен написати якийсь трек класний, щоб потім на концерті його заграти, а потім ще відеоряд, щоб зійшовся, щоб воно було ну все разом. Тобто якщо ми їдемо там в якусь таку арабську країну, ну, в цих ж дюнах, та, знімати. У мене там і музика така з арабськими мотивами. От. І якщо це Нью-Йорк, там якісь джазові нотки, якщо це там Латинська Америка, у мене є трек Копакабана, бразильський пляж. Там такий запальний, танцювальний. Одним словом, мають зійтися зірки. От. І це такий процес, він з одної сторони дуже захоплюючий. Ти вивчаєш локації або створюєш мелодію. А з другої сторони він такий непростий, тому що так от ніби здається, що все придумав, а потім дивишся, пройшов пару днів, думаєш, ні, воно сюди не підходить. Ну такі творчі муки це називається у артистів, от, але на то ми є артисти. Зато потім, коли все сходиться і на концерті, в мене такий експіріенс теж, досвід на концерті був. Я спитав у глядачів, наших шанувальників, в мене була прем'єра композиції, я кажу, я зараз її заграю, а ви мені скажете, в якій країні, от я, ну, про яку країну ця композиція? От. І дуже багато людей з залу вгадали. От. Я там називається композиція «Мемфіс», вона про стародавній Єгипет. Така теж, ну, арабська така дуже класна мелодія вийшла. От. І ми її заграли з музикантами моїми, я потім кажу, ну, як називається ця композиція? І буквально зразу було пару варіантів «Єгипет». Класно. Значить, все зійшлося. І це приємно. Так, друзі, я бачу, що в нас вже з овочами, з Маргоми все справились. Так, і в мене ще маленьке проханечко. Марго, ще нам треба два помідорчики. Mm-hmm. От, а я поки що беру овочі, і ми починаємо їх обсмажувати. Зараз ми трошки олійки додамо. Ваша програма має назву «Світ очима Скрипаля». Тож, який він буквально? «Світ очима Скрипаля». Він страшно різноманітний, цікавий. Він як життя неповторний, кожний момент. От, і такий меседж в мене завжди є до моїх шанувальників взагалі, просто для всіх. «Моменто море», та в нас сьогодні італійська програма, ми будемо італійською трошки говорити. Та, ловіть момент жити і насолоджуватись моментами. Так, я почну, напевно, з цибульки. Ну, так буде правильніше. От. Це мій такий меседж, тому що ми повинні, ну не просто у всіх зараз же ж кар'єра, там робота, все це класно, та? Тобто, але не треба зациклюватись, треба завжди знаходити час на емоції, на подорожі, на хорошу музику, на спілкування з друзями. Це все надихає, це все абсолютно потрібне в нашому житті, інакше просто життя втрачає сенс. От такі трошки філософські нотки, як і деякі композиції є в програмі, такі філософські. Ну, щоб не просто там розважально, а щоб люди трошки подумали над життям, задумались. Пам'ятаєте свій перший твір, який ви зіграли? Абсолютно. Це була моя перша композиція, вона називається «Скрипка плаче, скрипка сміється». Це така цікава композиція. Я там поєднав, знаєте, як з голодухи, я там поєднав все, що я до того чув і знав. І джаз, і трошки етно, і класичні такі нотки. І в мене там, коли я приніс музикантам цей трек, вони такі, слава,
Кажу, ну в тебе там все. І самба там була, і поп-рок там такий стиль був, і диско було там, і ну, етно там трошки. От. А я хотів просто показати, наскільки скрипка, ну, такий цікавий універсальний інструмент, на якому можна заграти все. І я там в цій композиції все, що я вмів, все впихнув. От. Я потім назвав її, бо там була така, вона в принципі ділиться на дві частинки, на ліричну таку і танцювальну. І я думаю, ну, найкраща назва «Скрипка плаче, скрипка сміється». Це був такий трек, між іншим, він такий, ну, як то кажуть, судьбоносний. Я його заграв, просто написав першу композицію, бо всі мені навколо казали, ну коли ти почнеш писати свої композиції, бо я вже, напевно, для всіх написав, крім себе. От. І я написав цю композицію і виконав її в одному проєкті мого друга. І настільки класно сподобалась композиція людям, що я так подумав, ні, треба ще писати. І так з'явився проєкт «Світ очима скрипаля». Так що, друзі, приходимо на концерт в Запоріжжі 1 грудня. Давайте уявимо ситуацію, що на концерті можливо все. От все, що ви тільки захочете. Який він? Ідеальний концерт. Який майданчик? Який склад музикантів? Які мелодії? От все, що просто прийде в голову. Я колись на запитання, який мій улюблений артист, сказав Стінг. Ну, я дійсно його дуже люблю. От, я люблю його, ну, за все. За музику його, за пісні, за образ. От. І я довгий час, ну, ми знали Стінга як такого, ну, поп-зірку, яка виступає там на великих майданчиках, на стадіонах, шоу яскраве, світло, та, ну, справжнє American Dreams, таке музичне. А потім я побачив концерт Стінга, камерний такий. Це був, по-моєму, якийсь храм. От. І акустичний концерт повністю. Він там співав, там струнний оркестр, гітарка, скрипочка. І от на ваше питання, от я от реально, в мене теж така мрія була там зібрати стадіон. От стадіон на скрипку. Та, от, подивитися, от буде качати скрипка цілий стадіон. Ну я то в принципі вже знаю, що буде, якщо вона качає там тисячний зал, значить недалеко і до стадіону. Але з іншої сторони, я люблю, коли створюється така інтимна атмосфера. От в мене навіть в концерті там всередині є такий блочок, ну дуже душевний. Ми виходимо з музикантами, я їх прошу вийти вперед. От, і ми так, вони міняють інструменти з таких дуже таких голосних на такі трошки тихші. От. І ми граємо таку душевну музику, пару треків, і зал так зразу зовсім інакше реагує. Такий релакс, такі та люди так. О, тобто однозначно сказати, який би я хотів одного якогось типу концерту, ні, я просто хотів грати би різну музику для різних людей. Головне, щоб ця музика приносила їм задоволення, щоб вона викликала в них справжні емоції, щоб вони хотіли слухати цю музику, переживали разом зі мною на сцені. Оце для музиканта це найкраще. Святослав, я от дорізаю помідорки, і як я розумію, їх потрібно також їх треба відправити на пательню, так? До нашого прекрасного тут
товариства. Давайте ми це з вами. Боже, у нас так кольорово. Я не знаю, як там глядачі це все побачать. Тут же починає так пахнути. У мене вже слина виділяється. Ну це просто неймовірно буде щось. І це тільки зауважте, це ж не всі інгредієнти. Помідорчики ніхто не смажив давно. Ну, попробуйте. Пропоную рухатись далі тоді. Окей, рухаємося. Окей, Марго, я бачу, що овочі в нас вже готові. Консистенція в нас та, що треба. І в нас лишилося пару нюансиків. Я попрошу оцю зеленушечку, нашу петрушечку трошки порізати. Венеціанські мідії я додаю до наших овочів. До речі, історія була в Венеції. Відпочиваємо ми між зйомками, знімали там композицію «True Love». Гуляємо містом. Заходимо на якусь площу, а там площ дуже багато. І там прямо посередині площі невеличкий рибний ринок. І там продають мідії. Уявляєте собі? Це точно рецепт звідти. Хто ще може придумати фрітату з мідіями, як не італійці? Сьогодні ми будемо частинкою Венеції. Нам залишається декілька штришків. Зараз я це все помішаю. Слухайте, я не можу передати вам, як це все пахне. У нас же вся студія, всі оператори. Всі просто дуже уважно слідкують за моїми руками, щоб я часом щось сам не з'їв, розумієте? А тут велике дуже бажання. Святославе, вас часто порівнюють з дуже відомими постатями, значними, музичними. Що ви відчуваєте в той момент, коли чуєте такі імена в свою адресу? Ну, це завжди приємно, звичайно. Визнання, хто б що не казав, це приємна штука для артиста. Ну, не тому, що от мене назвали якимось відомим, і ти такий, все, я пішов, сяду на диван, налию собі бокал шампанського і буду нічого не робити. Ні, це така, та, це така, ну, ніби вдячність за ту справу, яку ти робиш. Ну, тобто, що ти рухаєшся правильно, що цю справу, музику, композицію, що ти правильно пишеш це все, правильно граєш, гарні композиції для людей, їм це подобається. От, зараз наш маленький штришок. Нам треба підготувати яйця. Лапочки. Є. Дайте рекомендації тим, хто тільки розпочинає свій шлях музичний, свої перші кроки робить і прагне до чогось більшого. Постійне самодосконалення, не зупинятись, друзі, надихайтесь, творіть. Творчість – це те, що рятує наші душі. От, звичайно, є дуже багато розчарувань, я знаю, особливо важко спочатку. Ти не знаєш, що робити, не знаєш, як робити, не знаєш, як люди це сприймуть. Головне, будьте чесними самі з собою і робіть те, що вам подобається насправді. Не треба щось особливого придумувати. Послухайте своє серце, що воно вам підказує. І вперед!
за орденами. А як особисто ви ставитесь до критики? Адже я думаю, ну хтось таки вас критикує. А як же ж? Я взагалі дякую за критику. Ну, якщо це критика, будемо розрізняти критику і якісь такі, ну, скажімо, речі трошки неадекватні. Та? Ну, адекватні ми не беремо, там є різні люди, це не повинно нас, як то кажуть, засмучувати. А критика, от якщо розібрати, що таке критика? Це те, що підказує нам наші помилки. Ну, це ж круто. Ти щось робиш, і тобі кажуть, о, ти це робиш не дуже добре. Ти такий хлопець, подивився, послухав, там, чи на себе глянув, чи на композицію послухав. Ну, дійсно, щось в цьому є. Або нема, і ти кажеш тоді ще раз всім, що стоп, я такий є, і я хочу, щоб мене такого сприймали. Тобто я не буду мінятись через кожний критичний вислів, а то уявіть собі, кожен щось сказав. І навіть якщо в цьому є зерно правди, всі ж люди різні, як то кажуть, всім не сподобаєшся. І тому тут треба відрізняти конструктивну критику від просто якихось таких критичних думок людей, які заважають рухатись вперед, які заважають твоїй справі, які заважають твоїй творчості. Бо все одно кожен артист, якщо він справжній, то він неповторний і унікальний, тому що от він такий є. І рівняти всіх під якийсь один стандарт, шаблон, ну це не потрібно. Так, Святославе, я бачу, ви вже розпочинаєте робити основний наш інгредієнт, який все це скріпить, наш омлет, яйця. Я прошу вас передати мені частинку нашого сабайону, добре? А сабайончик у нас на так. Фінішну пряму виходить. Тож, тоді збиваємо і заливаємо, а я заливаю нашим кремом наш сабайон і будемо відправляти його до духовки. А ви тим часом мені розповідайте, от уявіть собі таку неприємну ситуацію, якщо ви, ну, не склалося у вас із музикою якимось чином, тоді чим би ви займалися? От що на другому місці в вашому особистому рейтингу? Ну, важко, насправді дуже важке, ну, запитання, ну, і цікаве водночас, і важке. Ну, людина, яка займається музикою, на секундочку, вже дуже багато років, 6 років, уявіть собі, друзі, та? Я так чи інакше займаюсь музикою, чи вона займається мною 6 років. Уявити собі поза музикою, ну я не знаю. Може, я був би продюсером. Так, щоб бути. Ну я намагався бути би ближче до музики все одно. Та? Тобто, я не знаю, там, може, я більше би писав музики, там, більше як композитор би був для всіх. От. Просто я зараз поєдную, так сам пишу музику, сам виконую. Це круто. Коли, між іншим, раніше всі композитори самі ж і виконували свою музику. Ну так, якщо ми там згадаємо. Там. Моцарт, Гайн, Вівальді – це все композитори, які всі граючі. Тобто вони придумали музику і зразу її заграли. Як можна позаздрити їхнім ровесникам, які це все чули, так? От. Так, в мене непогано виходить. Будемо, напевно, ж заливати. Так, останній штрих, прискорюємося. Престо, престо, поко, а поко престо, як кажуть італійці в Венеції. О, є. Чудові бульбашки. А, перфекто. Так, і акуратненько. Ложечко нам, отак ми її, щоб вона нам не заважала. Залили. Друзі, отут якби дрончик зверху ще висів, показав вам. Це просто фантастично виглядає. Це як картини Пікассо, без перебільшення. Кулінарія – це теж мистецтво. Так, треба накрити кришечкою, а я сподіваюся, що всі побачили цей шедевр, але зараз ще один штришок. Зверху ми петрушечки, петруччо. Отак от просто для краси. Знаєте, як оце художник, останні мазки. Це ж у нас кулінарний шедевр, ви розумієте? Ми не будемо всю петрушку сипати трошки, так щоб було видно, що це мідії. Що це фрітата, друзі. Це не просто так. І кришечка у нас. Кришечка. Буквально ще моменто, і це буде шедеврально. О. Ну, я також оздоблю наш сабайон нашими наш пелістками. Пелістками мигдалю. Це надзвичайно смачно. І будемо відправляти його до духовки. Хай хтось скаже, що це не мистецтво. Друзі, це справжнє мистецтво. Я люблю казати, що кухня – це магія. Це магія від Марго. Відправляємо до духовки. Духовочку, сабайончик.
Ну а зараз, напевно, найяскравіша і найочікуваніша частина нашої програми. Ми чекаємо, поки все доготується, і накриваємо наш стіл. Такий у нас з вами вийшов чудовий стіл, фрітата, сабайон, чай, шикарний, так. Святослав, я дуже вам дякую, що гостювали сьогодні в нашій студії, готували такі смачні речі, розказували цікавинки з життя Скрипаля. Можливо, у вас будуть якісь побажання для Запоріжжя? Друзі, у вас прекрасне, чудове місто. Любіть його і не забувайте дарувати один одному прекрасні емоції. Це може бути така от чудова кухня, це можуть бути чудові подорожі, або це може бути мій концерт «Світ очима Скрипаля», на який я вас запрошую 1 грудня в концертний зал імені Глінки. Чекаю на вас і до зустрічі. Будемо смакувати і давайте побажаємо Запоріжжю смачного. Це традиція нашої програми. Смачного! Смачного Запоріжжя! Для приготування фрітати з мідіями та овочами наріжте солонку цибулю та перець і підсмажте. Додайте томати, збийте яйця з сіллю та спеціями. На пательню викладіть мідії та залийте яйцями. Посипте зеленню. Тушкувати під кришкою до готовності. Для приготування яблучного сабайону зваріть крем. На водяній бані збивайте жовтки з 2 столовими ложками цукру та яблучним соком, доки загусне. Яблука поріжте кубиком та обсмажте з цукром. Викладіть у змащену маслом форму, збризніть лимонним соком та залийте кремом. Прикрасьте мигдальними пелюстками та запікайте у духовці до рум'яності.